Ситуація із захворюваністю на грип в області нестійка, кажуть лікарі-епідеміологи. Епідпоріг перевищено на 60%. Щоб берегтися від небезпечних вірусів грипу, жителям Тернопільщини радять вакцинуватися. Однак проблема в тому, що необхідні для цього препарати у лікувальних закладах області відсутні. Цьогоріч в області вакцинувалися лише 300 осіб. З ознаками неблагополуччя, тому що показник захворюваності по області у нас перевищено, тобто за оперативною інформацією за останні 7 днів показник захворюваності на 60% перевищив епідпорогові значення. Але він не тільки в області перевищив, а є у нас 12 адміністративних територій, де відмічається перевищення епідемічних порогів. Це є і Борщівський, Заліщ, Збаражський, Козівський, Кременецький, Ленівецький, Монастириський, Теребовлянський, Тернопільський, Чортківський, Шумський і місто Тернопіль. Хоча в місті Тернополі ми говоримо, що все ж таки показник захворюваності незначно перевищує підпоріг, і він коливався в межах 6-8% перевищення. Тобто, скажімо так, зараз відмічається ситуація така, що все ж таки захворюваність буде поступово знижуватися і все ж таки буде стабілізовуватися. Вакцинація, звичайно, на сьогодні проблемною, тому що майже 300 осіб тільки вакциновано, що є надзвичайно мале охоплення вакцинацією. При кількості осіб з груп ризику це майже 5,5 тисяч, тобто це є надзвичайно низьке. Але, мабуть, проблема в те, що вакцини є недостатньо в цьому епідсезоні. І, звичайно, це вплинуло на те, що така маленька кількість людей охоплена. І, крім того, вакцина для населення, можливо, тільки за замовленнями в аптечній мережі.